Напередодні 9 лютого прикордонники оперативно-розшукових підрозділів Чопського та Мукачівського загонів затримали раніше судимого мукачівця, який організував канал переправлення через кордон чоловіків призовного віку. Правопорушника та двох його клієнтів помітили поблизу селища Вилок, що на Берегівщині. Ухилянти саме передавали $1000 провіднику, перед цим йому також заплатили ще $7000. За ці кошти двоє чоловіків, жителі Донеччини та Харківщини, мали незаконно потрапити до Угорщини. Перетнути кордон, який проходить річкою Тиса, планували на надувному матраці. З'ясовано, що організатором цієї справи був раніше судимий мукачівець, який уже потрапляв у поле зору правоохоронців та провів за ґратами біля 18 років. Фігурантів кримінального провадження затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії, і фігурантові справи, якого підозрюють у вчиненні цього правопорушення, вже вручили підозру.